Масований ворожий артилерійський обстріл. 10 наших армійців від початку доби поранені. Під вогневу атаку зі 120-мм мінометів та станкових протитанкових гранатометів потрапили позиції українських військових на приморській ділянці фронту в районі Водяного. Про це повідомляє штаб операції об'єднаних сил. Станом на вечір впродовж доби окупанти загалом 10 разів порушили режим припинення вогню, в тому числі із заборонених калібрів. Внаслідок обстрілу семеро військовослужбовців Збройних сил отримали осколкові поранення, ще двоє бійців – бойові травмування. Обстріл, за інформацією від наших військових, розпочався по обіді і тривав близько півтори години. І це вперше, відколи на Донбасі проголосили перемир'я, за добу така величезна кількість поранених наших бійців. Ще один поранений неподалік Невельського боєць підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Чи наполягатимуть і після сьогоднішнього обстрілу політики, що всеосяжна тиша продовжує існувати, поки що невідомо. І така ситуація на приморській ділянці фронту, принаймні, відбувається не вперше, твердять наші армійці. Была работа по нам ствольной артиллерии и СПГ. И сюда, и туда били по всей линии. Бывает, что перелетает, бывает, что нам в окопы попадает.